Так, там довіреність є, як я вважаю, що Слухотани є. Так, а Терещенко є якийсь документ? Це що, не документ? Це удостовлення. Це ж посвідчення журналіста. Воно ж на основі паспорта. А, так. На основі все? Розпочинаємо розгляд справи 753/94/90/21 за позовом Терещенка Віталія Володимировича до інспектора Солом'янського управління поліції, головного управління Національної поліції міста Києва, старшого лейтенанта поліції Баємського Дмитра Олександровича та головного управління Національної поліції міста Києва про визнання дій протиправними та скасування постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. До засідання з'явився позивач. Позивач – це ви? Так. Терещенко Віталій Володимирович. Карпович Андрій Петрович. Це вже це ви? Андрій Петрович Карпович. І Новіков Сергій Леонідович. Так, включіть. Повноваження підтверджується довіреністю. Дивіться. Справа розглядається Дарницьким районним судом міста Києва у складі головуючого судді Якусика за участю секретаря судового засідання Петренко. Чи будуть відводи складу суду? Немає. Так, відповідач у нас з'явився. Суд оголошує вам ваші права як учасника справи. Ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити з них копії, витяги, одержувати копії судових рішень. Маєте право подавати докази, брати участь у судових засіданнях, брати участь у дослідженні доказів, ставити питання іншим учасникам справи, а також свідкам, експертам, спеціалістам, якщо вони будуть залучені до участі в розгляді цієї справи. Маєте право подавати заяви та клопотання, надавати пояснення суду, наводити свої доводи і міркування з приводу питань, які виникають під час розгляду цієї справи, а також заперечувати заяву клопотання, доводи і міркування інших осіб. Можете знайомитись з протоколом судового засідання, з записом фіксування судового засідання за допомогою технічних засобів, які здійснюються під час розгляду цієї справи, робити з них копії, подавати письмові зауваження з приводу їх неправильності або неправильності. Також можете оскаржити судове рішення, ухвалене за результатами розгляду цієї справи. Крім того, як позивач, вам роз'яснює прямо як позивачу, право відмовитися від позову повністю або в частині. Зрозуміло. Так, які заяви по питанню до початку розгляду справи? Ну, ваша честь, я прикинув заявку потім. Представника, ніякого заяв по питанню не буде. Все, що необхідно, ми все подали. Всі докази ми все подали. Добре, відповідачі, інспектор поліції та головне управління Національної поліції судове засідання не з'явилися, представників своїх не направили. Як вважаєте, за відсутності відповідачів можемо розглядати справу? Ваша честь, так можна, якщо вони належним чином були повідомлені, то можна розглядати, тому що вони не дуже полюбляють за судове засідання по карантину. Якщо ви згадаєте час, не наш, не час суду, можна розглядати. Так, відповідач Баємський отримав 26 липня копію позовної заяви, ухвали. Головне управління Національної поліції повідомлялось електронною поштою відповідно до положень КАС України. Добре, тоді суд ухвалив проти справи проводити за відсутності відповідачів, які повідомили належним чином. Добре, тоді прошу, хто позивач, представники. Представник, так? Ваша честь, тому що ну, представник трошки не володіє українською мовою, тому що ми обидва представники були на місці події, виїжджали, тому я в курсі всіх подій, тому буду замість позивача зачитувати. Добре? Я суду знайомий з вашою заявою, можливо, давайте ви... Ваша честь, тоді... Я тоді тезу проголосувати. Давайте ми дві частини розіб'ємо. Перша стосовно законного затримання, я так розумію, вас... Так. І друга стосовно безпосередньо самого правопорушення, за яке було накладено стягнення. Дякую, ваша честь.
Ми 8 квітня 2021 року позивача було затримано біля станції метро політехнічна і доставлено до Солом'янського відділку поліції відповідачем. Річ у тому, що ваша честь, відповідно до 261 статті КУпАП, це було за адміністративне затримання, тому що затримали на одному місці, доставили відділок поліції. Мав бути складений обов'язково протокол затримання. Протокол затримання. Тим паче, протокол затримання складається у випадках, якщо неможливо там розглянути справу на місці, тобто коли людина якусь непокору чинить. Тобто повинно було як мінімум вкластись два протоколи. За звісно, непокору, тому що він повинен був не підпорядитися. І про адміністративне затримання. Даних протоколів ніколи не складалося, абсолютно не складалося. Постанови не виносились, на розгляд ці справи не передавались до суду. Тобто Віталія Володимировича не притягувалися до адміністративної відповідальності за якусь непокору, а також не розглядали судом справи щодо його затримання. І не постанови протоколи не виносились. Тобто його було незаконно затримано. Якщо це незаконне затримання, отже всі подальші дії вже вказують на те, що через незаконне затримання вони вже незаконними. Крім того, я хочу звернути вашу честь коротенько, що постанову про адміністративне правопорушення було на нього складено, винесено відповідно вже у відділку поліції, там де було затримано. Тим паче я був учасником тоді з іншим представником Сергієм Чумовиком. Ми це все бачили, все це про нас тому, як те саме. Постанову було складено у відділку поліції. Тобто за місцем вчинення адміністративного правопорушення. Хоча постанова по КУпАП виноситься на місці вчинення. Є відповідне рішення Конституційного суду, де Конституційний суд роз'яснив це рішення 5РП-2015, що на місці вчинення правопорушення це безпосередньо на станції метро повинна бути винесена постанова, там де він вчинив. За місцем вчинення, це значить за місцем юрисдикції органу, територіального, ну, органу поліції. Але постанова відповідно КУпАП, нею зразу накладується штраф. Втягнення у вигляді штрафу. Тому вона виноситься на місці, а не за місцем. Тобто постанову повинні були винести безпосередньо на місці, на метро, але постанова виносилась саме у Солом'янську відділку поліції. Тобто це також дуже суттєве, дуже вагоме порушення процедури розгляду адміністративної справи. Третє, на що я хочу звернути, ваша честь. Не було, є інструкція з Міністерства внутрішніх справ, затверджена наказом номер 1376. Це порядок розгляду адміністративних справ. Там чітко прописано, що в будь-якому випадку позивачу повинні були роз'яснити права, передбачені 55-ї, 60-ї статті Конституції, 268-ї. Цього вчинено не було. Не було забезпечено йому право взагалі на отримання правової допомоги. Тим паче, що особа, яка притягується до адмінвідповідальності, наприклад, справа Лучанова проти України, там інші справи, ця особа прирівняна до обвинуваченої особи через значну криміналізацію положень КУпАП, через каральний зміст. І в такому випадку на особу, яка притягується до адмінвідповідальності, розповсюджуються гарантії статті 6 конвенції. Тобто право на захист, право на допит свідків. І це тільки мінімальні гарантії. Там іще по гарантіям по КПК, як на обвинувачену особу, і на підставі інших актів. Тобто правову допомогу забезпечено не було. Допит свідків він не міг провести, не допит свідків абсолютно нічого. Особисто я, Сергій Леонідович Новик, інший представник, телефонували в той день відповідачу, просили, заждіть, будь ласка, зараз ми прийдемо з документами, ми на підставі довіреності представники, зараз ми все положено, як по закону, розглянемо цю справу. Але відповідач категорично відмовився. Хоча його дійсно просили, я це можу навіть підтвердити як свідок, якщо треба, ви питаєте мене як свідка, під присягою, що дійсно наполягав. Заждіть, будь ласка, людина, ви не забезпечили надання правової допомоги, тому прошу, будь ласка, зачекайте. Зараз ми приїдемо, все на підставі довіреності і все повністю, все надано документи, все юридично буде зроблено, ну, як вимагає того закон. Цього зроблено не було категорично. Тобто, це так, коротенько, ваша честь, щоб не затягувати. Незаконне затримання, відсутність документів про затримання його. Тим паче таке адміністративне затримання може робитись тільки тоді, коли якась непокора чиниться. Непокора, ну якщо не можна розглянути справу. Непокори не було, тому що матеріали справи не складались. Постанова винесена не на місці вчинення адміністративного порушення, а за місцем, що вже є грубим порушенням процедури розгляду самої справи.
Ну, ваша честь, тепер... Так, добре, давайте тоді в частині... Да, це так, коротенько, давайте... тепер в частині маски. Ні, давайте зараз з цим з'ясуємо, і тоді перейдемо до самого так. Суті про порушення. Коли було затримано? По даті чи час, ваша честь? Ну, дата 8.04, так розуміємо. Так. Давайте часові рамки з'ясуємо цього питання. Коли було затримано і на якій, яка тривалість часу затримання? Ваша честь, там більше трьох годин, було тривалість затримання. Тому що, зважаючи на те, що позивач, десь ми з ним зв'язалися, ну я приблизно по часу не пам'ятаю, зв'язались, але десь тільки години через дві ми змогли прибути у Солом'янський відділок поліції. А ще до цього його утримували в самому відділку поліції. До цього утримували. Тобто там десь приблизно 4-4,5 години, не менше було. І ще десь близько півтори години ми провели в самому Солом'янському відділку поліції. Тобто не менше ніж 4,5 години було затримання. І ми вимагали у тих самих, і надайте і час, і все точно кажіть, але якось ну, відповідач відділку поліції, ну, вони відмовляли, що час фіксувай повністю все затримання. Так, а яка була підстава, ну, повідомлена вам підстава? Чи поліцейський не вважав це затриманим? Він не вважав це взагалі затриманим, що це здійснення адміністративно затримання. Вони взагалі це не вважали, що його затримали. Просто приїхали. По команді, відповідач по команді, вкинули в машину людей. Люди в цей час знаходились біля станції метро, у них був санкціонований відео за дозволом міської адміністрації. За дозволом. Все на підставі документів. Він просто там перебував як журналіст. Я вбив прямий ефір. Як журналіст. Не учасник підтримуючого, просто був як журналіст. Він має право розповсюджувати, збирати, зберігати інформацію, тим паче як журналіст, у нього ж посвідчення, все є по закону. А, ось ваша честь, що я хочу сказати, що в 15 годині 26 секунд. Це постанова. Так, да, ця постанова була складена. І десь приблизно за півтори години до цього його було доставлено. Постанова була складена вже перед нашим приїздом. Перед тим, як ми приїхали. Приїхали ми десь приблизно о 17 годині, десь хвилину 15-6. І ще десь близько півтори години ми провели в Солом'янському відділку. Тобто десь години 4-4,5 не менше було затримано. І при тому, якщо хочу звернути ваша честь, навіть якщо затримали і там ви хоч на 20 хвилин, хоч на пів години, але все одно це ж було затримання, людину затримано, треба по закону це робити. Так, ну я бачу, що особа була встановлена. Особу встановлювали на місці, чи особу встановлювали вже в відділку поліції? В райді. Можна мені подати телефон? Да, я там. Якщо потрібно, ваша честь, ми можемо включити прямий ефір подивитися. Здійснювався прямий ефір, де ви в мережі. Це вже мали отримати це? Ну це як докази даєш, що... Це сам це... момент затримання? Ні, у мене вибили камери, тобто я знімав, у мене... представитель правоохранительных органов выбил камеру из рук, забрал вернее у меня, отобрал у меня ее. Вот, там те, кто были у него тоже, то есть он вырвал камеру, и я требовал, чтобы он не вернул, он мне не возвращал. И другой человек там со стороны просто вырвал у него эту камеру, и она вернулась ко мне обратно. То есть он мне не собирался ее возвращать. Потом нас просто взяли под руки и посадили в бусик. Можете, дозвольте? На відео чітко видно, як патрульний поліцейський нападає на журналіста, вириває в нього камеру, а за це позбавили передбачено 345 статті прим. 1 Кримінального кодексу напад на журналіста службовою особою. І разом з акцією, яку вони повністю всю арештували, був і арештований журналіст. То у вас є питання про те, щоб долучити чи оглянути докази? Ну, ми можемо просто оглянути, якби воно тут все по суті фактично описано. Ну, описано, так, це ж допис.
думка, що дійсно було, то ну це в такому випадку доведеться перенести судове засідання, щоб ми його могли на аудіо. Ми можемо оглянути. Можна оглянути. Це ж у вас це оригінал, так? Так, це оригінал. Що ми вивчаємо ефір, не монтовано. Якщо це оригінал електронного доказу, ми можемо дослідити його безпосередньо судове засідання. А чому ви раніше не долучили його? Бо би треба було ваше ще долучити. Ну, трошечки. Добре, зрозуміло. Тоді суд розглянув, що відповідне клопотання сторони позивача ухвалив оглянути про стадію дослідження доказів оригіналу електронного доказу, який міститься в мобільному телефоні позивача. Так, тоді давайте, раз ви повідомляєте дещо інші обставини, ніж ті, що наводились по заяві, заяви, уточнені обставини, так? Тому що про те, що відбувався мітинг біля станції метро, позовні заяві я не бачу цього. Ну, бо він учасник мітингу, ваша честь, він просто... Я розумію. Журналіст зі сторони стояв, знімав взагалі. Як я зрозумів, там у вестибюлі затримували, так? Ні, затримували вже на дворі. Наслали постанову за те, що він перебував в самому приміщенні метрополітену. Але затримували їх на дворі. Їх затримували на дворі біля приміщення. Біля приміщення затримали, ваша честь. Не в самому тому самому. Я сама теж там була. В той день теж там була екстрима. Не вичерпний процес. Дело в том, что там проходило мероприятие, акция, я ее фиксировал, там были бурные, хотели просто прийти, люди подать заявление руководству метрополитена, потому что на этой станции находится и главное управление метрополитена. И они пришли подать заявление, то есть там не было никаких митингов в плане того, чтобы пустить, ну каких-либо, то есть пришли с документами, с заявлениями, подать заявление. Отказывалась администрация принять эти заявления. Тогда участники вызвали правоохранительные органы, чтобы с их помощью вызвать представителя и вручить все-таки те заявления. Мы стояли снимать. Приехали, патрульная служба приехала. В этом случае потребовали патрульные, чтобы приняли заявление. Пришли, вышли, приняли у людей заявление. Это все ну, там фиксировалось множеством камер. Вот, кроме меня еще были журналисты, там еще были журналисты. Мы вышли, уже все сложились. Уже кто-то несколько человек даже уехал. Некоторые складывали там эти самые документы, плакаты, все, садились в автомобили. Тут подошли и начали, вот как раз у меня есть этот момент, что начали тому, кто заявил официально о проведении акции, начали зачитывать нарушение там, масочного режима. И мы стояли снимали. Вот. Как раз у меня этот фрагмент есть до момента, пока у меня не вырвал камеру. Добро, ну мы доследуем его на стадии доследования доказа, уже глянем. Так. Зрозуміло. То вас затримували у зв'язку із правопорушенням, за яке притягнули до відповідальності, чи затримували за якихось інших підстав? Ні, ваша честь, його затримували саме за те, що він перебував без маски і доставили відділ, от склали по 44,3. От за те, що були без маски, при тому без пояснень. Без будь-яких пояснень, тому що якби якісь ну, дійсно там протиправні дії вчинив, чи ще щось, були б складені документи, були б якісь рапорти. Це відповідач би надіслав, зазвичай вони це все рапортами вказують, там, поясненнями свідків, що там вчинив супротив, чи ще щось. Зазвичай це все працівники поліції доповідають рапортами вказують повністю все, і вони б надіслали такому випадку суду, що ось дійсно там він там щось чинив, але якби він чинив той же самий опір, взагалі якісь протиправні дії, в такому випадку вони б склали на нього матеріали, склали б за здійснену покору, і відповідно, якщо здійснена непокора складається, тобто на місці не можуть притягти до відповідати, тільки в такому випадку вони б його доставили в відділок поліції, але знову ж таки склали протокол про затримання, і потім був би протокол про розгляд адміністративної справи, тому що вже постанова ж виписується на місці, а не за місцем. В такому випадку вони б вже розпочали адмінсправу, протокол про розгляд справи про порушення карантину. І вже за наслідками цього розгляду винесли постанову. Тобто процедура повністю порушена, ваша честь, повністю. Зрозуміло.
Так, якісь докази безпосередньо затримання, тому що я з постанови не бачу місце її складення. Ваша честь, якщо необхідно, якщо вважатимете за потрібне, я згоден, щоб мене допитали як свідка, під присягою зараз, представника як свідка, тому що безпосередньо, я приїздив до позивача разом з іншим представником у відділок поліції, куди його було доставлено, затримано. І що там дійсно на нього вже складалась постанова, тому що коли ми приїхали, вже дійсно працівники поліції самі ж підтвердили, що ось постанова, ось все було складено там. Тобто я готовий це підтвердити під присягою, як свідок. Якщо суд так не вірить, я можу і під присягою за кожне своє слово відповідати. Я теж не вірю, тобто є докази, якими підтверджуються певні факти і обставини, і засоби доказування обирає сторона, в даному випадку ви позиваєте. Якщо у вас є якісь клопотання у зв'язку з неможливістю подачі, або ви вважаєте, що у вас є якісь перешкоди, або так хочете забезпечити доказування, то ви заявляєте клопотання. А ваша честь, в такому випадку я клопочу в зв'язку з тим, що наразі є відео. Ну давайте тоді. Є відео, так. Все це буде на відео побачено, що затримали і привезли. Якщо необхідно, можемо зараз з'язувати, можемо пізніше, зараз продовжити. Суд вже ухвалив дозволити оглянути відео на стадії дослідження доказів, тому зараз, я думаю, що потреби в цьому немає. Добре, з адміністративним затриманням всі пояснення ви надали? По адміністративному коротенько також. Розуміло. Інший представник щось доповнить? Ні, ваше честь. Це позивач? Я хочу вкратце ще раз акцентувати увагу на тому, що мы закончили, я собрался уже уходить, я даже выключил эфир, и все другие журналисты тоже выключили эфир, мы уже собрались просто уходить. И правоохранители уже подошли и начали предъявлять претензии по поводу того, что где-то там когда-то находились кто-то без чего-то. И начали зачитывать постанову, складываемую на организатора этой акции. Естественно, мы подошли, я включил прямой эфир, и я его снимал. Я стоял, и я еще просил людей потише, чтобы мне было слышно и представителя правоохранительных органов, и кому эту самую, чтобы не перебивали, и кому ее зачитывают, чтобы не было шума. Вот. И я стоял, вот я снимал, это как раз это все зафиксировано. Это было на улице, чем примечательно? Да, вот, смотрите, это улица. Мы потом доследим это видео. И... Я стою, снимаю, он забирает камеру, потом, значит, мне камера возвращается, подходят представители, это было не патрульная служба, это были спецподразделения, просто берут под руки. То есть мне никто ничего не говорил, ни за что, ни по какой причине, ни в чем я обвиняюсь, никто, я ни статус, ничего вообще, молча просто взяли и засунули в бус и увезли. Не засчитали, не дали мне сказать, кто я, что я, потребовать адвоката какие-то, ну то есть хоть что-либо. Просто нас молча сгребли, меня под руки и посадили в бус. Я говорю, что я журналист, я снимаю На видео это есть? Нет, к сожалению, у меня видео есть, нет этого видео, потому что когда выбили камеру, он выключил, долгим нажатием она выключилась. Я пока включал, нас под руки и просто засунули в этот самый. И у меня просто нету этого можно поискать, кто-то снимал у нас, никто не снимал. Ну потому что все практически выключили, собирались расходиться. Этого момента нету. Но есть куча свидетелей. Там было больше. Полтора-два десятка людей было, которые могут подтвердить, как это происходило на улице. Ну, видео видно, что на улице это четко видно на видео. Но вы не заявляете разом с позывной заявой по питанию про выклик свідки. Ну, я до чего, дивіться. Да. Ну, питання в чому? Ви оскаржуєте незаконне затримання. Вірніше, ви хочете визнати протиправні дії стосовно затримання. З матеріалів не видно, що взагалі позивач був затриманий. Ваша честь, є лише постанова, в якій не зазначено місце і складення. Ви розумієте, що відбулося, не можна. Я думаю, що відео там частково прояснить цю ситуацію. Наша основна ціль по позовній заяві – це саме скасувати частину 2 статті 44.3. Це вже просто як додаткові такі фактори, що якщо треба, там що не буде. Ви заявляєте цю вимогу, тому ми маємо дослідити і переконатися, що
Ну, це частково по відео можна буде подивитися, а саме, що їх затримують. Ну, до того моменту, коли вже було видно. Де задержують, видно, що на відео. Добре. Так, всі частини... Так. Добре, тоді давайте до, безпосередньо до постанови про накладення адміністративного стягнення. Частково, я так розумію, ви позицію свою виклали, так? Так, що ще щось трошечки. Були порушення процесуальні під час її складання. Так, і ось саме з приводу постанови по частині 244.3, тут я більш хотів би закцентувати вашу увагу, тому що там взагалі по документах з'ясовується, і навіть в одному судовому рішенні, ми там де були представниками, було встановлено, що постанова взагалі не зобов'язує перебувати людину в маскі, тому що це не закон. Ви маєте на увазі постанову Кабінету Міністрів? Так. Так, це щодо, тепер ваша частина, можна перейти щодо конкретно до маски, так? Ну, так, звичайно. І так, частина 2 статті 44.3 КУПАП встановлено адміністративну відповідальність за перебування в громадських місцях, спорудах, громадському транспорті під час дії карантину без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіраторів або захисних масок, що закривають ніс та рот, у тому числі виготовлених самостійно. Станом на 16 липня 2021 року карантин установлено пунктом 1 постанови Кабінету Міністрів номер 1236, якою постановлено установити карантин з 19 грудня по 31 серпня 2021 року, продовживши дію установи карантину, встановленого постановою Кабінету Міністрів від 11 березня 2020 року номер 211. Тобто, ваша честь, цією постановою 1236 було не встановлено новий карантин, а лише продовжено дію карантину, установленого постановою 211. Саме нею було встановлено карантин. Таким чином, зміст пункту першого постанови 1236 вказує, що цією постановою продовжено дію карантину, встановленого постановою 211, а не установлено новий карантин. Отже, постанова 1236 перебуває в непреривному системному зв'язку із постановою 211. Постанова 1236 і постанова 211 були видані відповідно до статті 29 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. А постанова номер 211 також з урахуванням рішення Державної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від 10 березня 2020 року. Щодо законодавства, яким регулюються відносини у сфері захисту від інфекційних хвороб. Інфекційні хвороби, у тому числі карантинні, відповідно до абзацу 3 частини 1 статті 1 закону номер 1645-3 закон про захист населення від інфекційних хвороб, визначено терміном особливо небезпечні інфекційні хвороби. Місто, територія, де виявлено джерело інфекції та відповідні фактори передачі інфекції, відповідно до абзацу 20 частини 1 статті 1 закону номер 1645-3, визначено терміном осередок інфекційної хвороби. Медико-санітарні та адміністративні заходи, що здійснюються в межах осередку інфекційної хвороби з метою запобігання і поширення, відповідно до абзацу 19 частини 1 статті 1 цього закону, визначено терміном обмежування протиепідемічні заходи. Адміністративні та медико-санітарні заходи, що застосовуються для запобігання поширенню особливо небезпечних інфекційних хвороб, відповідно до абзацу 19 частини 1 статті 1 закону номер 1645-3, визначено терміном карантин. Тобто карантин – це і є обмежувальні протиепідемічні заходи, адміністративні – це все є виключно карантин. Карантин. Відповідно до частини 1 статті 29 закону про захист населення від інфекційних хвороб встановлюється, відміняється Кабінетом Міністрів України. Частиною 2 статті 29 цього закону встановлено, що питання про встановлення карантину порушує перед Кабінетом Міністрів України центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони здоров'я за поданням Головного державного санітарного лікаря України. У рішенні про встановлення карантину відповідно до частини 4 статті 29 закону про захист населення від інфекційних хвороб зазначаються обставини, що призвели до цього, визначаються межі території карантину, затверджуються необхідні профілактичні, протиепідемічні та інші заходи, встановлюються тимчасові обмеження прав фізичних і юридичних осіб та додаткові обов'язки, що покладаються на них. Статтею 2 закону про захист населення від інфекційних хвороб встановлено, що відносини у сфері захисту населення від інфекційних хвороб регулюються основами
законодавства України про охорону здоров'я, з законами України про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення тощо. З наведеного випливає, що питання захисту населення від інфекційних хвороб регулюється не виключно одним законом про захист населення від інфекційних хвороб, а у його взаємодії та взаємозв'язку з іншими законами, зокрема у взаємодії із законом України про санітарне та епідемічне благополуччя населення. Пунктом Ї частини 1 статті 40 Закону України про санітарне та епідемічне благополуччя населення встановлено, що головний державний санітарний лікар України у разі введення в Україні чи в окремих її місцевостях надзвичайного стану вносить центральному органу виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики в сфері охорони здоров'я, обґрунтоване подання для прийняття рішення для звернення до Кабінету міністрів України з пропозиції про встановлення карантину, проведення необхідних профілактичних, протиепідемічних та інших заходів. Вичерпний перелік обмеження прав фізичних і юридичних осіб, додаткові обов'язки, що покладаються на них. З наведеного випливає, що питання про встановлення карантину, тим паче, якщо будуть встановлюватись обмеження прав і свобод громадян, вирішується, ну, також здійснюється подання, здійснюється головним державним санітарним лікарем у разі введення в Україні надзвичайного стану. Тобто є системний взаємозв'язок. Пунктом 1 частини 2 статті 4 закону про правовий режим надзвичайного стану встановлено, що надзвичайний стан може введений у разі виникнення особливо тяжких надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Я хочу зразу звернути вашу честь увагу на рішення від держав від 10 березня, там воно є в електронному вигляді, це на моє ім'я приходила відповідь від МОЗ. Відповідь від Міністерства охорони здоров'я, від Міністерства протокол номер 2. Протокол номер 2. Ось такий він, ваша честь. Протокол номер 2. Це рішення від 10 березня, з урахуванням якого було винесено постанову 211. І тут вже сказано, що визнати медико-біологічною надзвичайною ситуацією природного характеру державного рівня. Тобто Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і ще 10 березня визнала, що це є надзвичайна ситуація природного характеру державного рівня. Тобто це вже є умови, які повністю відповідають пункту 1 частини 2 статті 4 закону про правовий режим надзвичайного стану. Ну, щодо надзвичайних ситуацій, які вони. Далі. Реченням 2 частини 4 статті 5 закону про правовий режим надзвичайного стану встановлено, що в разі необхідності введення надзвичайного стану з підстав передбачених пунктом 1 частини 2 статті 4 цього закону пропозиції щодо його введення подає Кабінет міністрів України. Статтею 17 закону України про правовий режим надзвичайного стану передбачено додаткові заходи режиму надзвичайного стану у зв'язку із надзвичайними ситуаціями техногенного або природного характеру. А саме, відповідно до пункту 4 частини 2 цієї статті, у разі введення надзвичайного стану з підстав передбачених пунктом 1 частини 2 статті 4 цього закону, крім заходів, передбачених статті 16 цього закону, можуть також здійснюватись такі заходи, як встановлення карантину та проведення інших обов'язкових санітарних та протиепідемічних заходів. Тобто, ваша честь. По законам, так як під час карантину вводиться обмеження прав і свобод, певних, навіть тимчасових, такі обмеження можуть вводитись тільки відповідно до Конституції. Навіть перебування без маски – це вже є перешкодою, обмеженням права на вільне пересування, тому що людина не може без маски вільно пройтись по громадських приміщеннях ще. Тобто це вже є обмеження. І в такому випадку будь-яке обмеження прав під час карантину можливо тільки тоді, коли карантин введено як додатковий захід надзвичайного стану. Тільки так. Я зрозумів. Окрім того, що потрібно було ввести надзвичайний стан, так, в рамках карантину і в рамках карантину обмеження. Так, так. Вводить обмеження, тому що такі обмеження повинні відповідати Конституції. Повинні відповідати 64 статті, навіть якщо вони здійснюються з метою захисту громадян. Якщо все одно не може бути правового свавілля. Далі, ваша честь. Постанову номер 211 було видано з урахуванням рішення Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від 10 березня, яке оформлено протоколом номер 2. Ось цей протокол, ваша честь.
пунктом третім протоколу, а пунктом другим протоколу вирішено схвалити представлений МОЗ алгоритм запровадження протиепідемічних заходів для запобігання поширенню COVID-19 та комунікаційний план щодо визначення алгоритмів дій у разі виникнення захворювання на COVID-19. Пунктом третім протоколу вирішено МОЗ разом з головами обласних, Київської міської держадміністрації, а також заінтересованими центральними органами виконавчої влади забезпечити неухильне виконання алгоритму запровадження протиепідемічних заходів та комунікаційного плану щодо визначення алгоритмів дій у разі виникнення захворювання на COVID-19. Останнім абзацом комунікаційного плану, він також є в додатках, слідуючий після протоколу, ваша честь, там виділено, аж саме остання сторіночка, ось цей проєкт комунікаційного плану. Там 19 сторінок і саме остання сторінка. Визначено наступне. Використовувати маски необхідно тільки у випадку, якщо у вас є ознаки гострого вірусного захворювання. Маски можуть створити фальшиве відчуття безпеки. Відповіді від Кабінету міністрів України, там в додатках номер 7, вона після цього комунікаційного плану також виділена, повідомлено, що протокол було направлено на виконання, зокрема, до Національної поліції. Тобто, ваша честь. Якщо необхідно, я підійду, покажу. Не бачу. Ваше. Відповіді там також виділено. Тобто, ваша честь. Працівники поліції, в тому числі відповідачі, свідомо обізнані, що в масках повинні перебувати тільки хворі, а не здорові люди. Тільки хворі. А позивач не повинен, це не винуватості, доводить хворий він чи ні. Для цього там є, принаймні, температуру могли поміряти, хворий він чи ні. Це вже перша ознака. При цьому відповідач був свідомо обізнаний, що маска створює фальшиве відчуття безпеки. Він повинен, відповідач, виконати оцей протокол з оцим комунікаційним планом. Вони повинні були його виконати і попередити, в першу чергу, позивача, що маска створює фальшиве відчуття безпеки. Вона не захищає абсолютно. Тим паче хірургічні ще якісь маски. Вони що є, що нема. Але цього вчинено не було. Цього вчинено не було. Далі. Щодо відсутності у позивача обов'язку перебувати в громадському місці вдягнуті захисні медичні маски. Імперативною нормою прямої дії частини 1 статті 29 Конституції України гарантовано право позивача на свободу та особисту недоторканність. За юридичною позицією Конституційного суду України право на свободу передбачає можливість вибору своєї поведінки з метою вільного та всебічного розвитку, самостійно діяти відповідно до власних рішень і задумів, визначати пріоритети, робити все, що не заборонено законом, безперешкодно і на власний розсуд пересуватись по території України, обирати місце проживання. Право на свободу означає, що особа є вільною у своїй діяльності від зовнішнього втручання, за винятком обмежень, які встановлюються Конституцією і законами України. Абзац 2 підпункту 2 і 3 пункту 2 мотивувальної частини рішення Конституційного суду номер 2 РП/2016. Імперативною нормою прямої дії частини 1 статті 33 Конституції України позивачу гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України за винятком, які встановлюються законом. Конституційний суд неодноразово вказував на те, що право на свободу та особисту недоторканність не є абсолютним і може бути обмежено, але тільки на підставі та в порядку, які визначені в законі. Обмеження конституційного права на свободу та особисту недоторканність може здійснюватись з дотриманням конституційних гарантій захисту прав і свобод людини громадянина. Абзац 6 підпункту 3 і 3 пункту 3 мотивувальної частини рішення КСУ номер 10/2011, абзац 4 підпункту 2.1 пункту 2 мотивувальної частини рішення Конституційного суду номер 1 РП/2017. Реченням 2 абзацу 2 підпункту 3.2 пункту 3 мотивувальної частини рішення номер 10 РП/2020 від 28 серпня 2020 року Конституційний суд України наголосив, що обмеження може встановлюватись виключно законом, актом, ухваленим Верховною Радою України як єдиним органом законодавчої влади України. Імперативною нормою прямої дії пункту 1 частини 1 статті 92 Конституції України гарантовано, що виключно законами України визначаються права і свободи людини і громадянина, гарантії цих прав і свобод, основні обов'язки громадянина. Відносини, пов'язані із свободою пересування та вільним вибором місця проживання, що гарантується Конституцією України,
а також закріплені в міжнародних договорах, визначається положеннями закону України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні. Свобода пересування відповідно до абзацу 1 частини 1 статті 3 цього закону право громадянина України вільно та безперешкодно за своїм бажанням переміщатись на території України у будь-якому напрямку, у будь-який спосіб, у будь-який час за винятком обмежень, які встановлюються законом. Абзацом 6 частини 1 статті 12 закону України про свободу пересування встановлено, що свободу пересування відповідно до закону може бути обмежена на окремих територіях і населених пунктах, де в разі небезпеки поширення інфекційних захворювань введені особливі умови і режим проживання населення. Тобто, свободу пересування може бути обмежено відповідно до закону, якщо дійсно здійснюється захист від інфекційних хвороб поширення. Це передбачено законом. Щоб ваша честь не повторюватись, правові засади щодо захисту населення від інфекційних хвороб встановлюються законом про захист населення від інфекційних хвороб. Я вже зачитував, що порядок встановлення карантину, що якими нормативно-правовими актами регулюється, а також відносини в сфері захисту, що подання здійснюється про встановлення карантину у разі введення надзвичайного стану. І тільки в разі введення надзвичайного стану вводиться і додатковий захист. Щоб не повторюватись, не грайте час, ваша честь. Так, далі. Кабінет міністрів на основі та на виконання Конституції законів України, актів президента України, постанов Верховної Ради, прийнятих відповідно до Конституції та законів України, відповідно до частини 1 статті 49 закону про Кабінет міністрів України, видає обов'язкові для виконання акти, постанови і розпорядження, які, виходячи зі змісту статті 117 Конституції, є нормативно-правовими актами. Та якими, виходячи зі змісту статті 2 закону про захист населення від інфекційних хвороб, також регулюються відносини у сфері захисту населення від інфекційних хвороб. Реченням 2 частини 2 статті 8 Конституції України гарантовано, що закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції і повинні відповідати їй. Конституція має найвищу юридичну силу та норму прямої дії. Верховенство конституційних норм поширюється на всі сфери державної діяльності, в тому числі і на законотворчий процес. Верховна Рада України, приймаючи закони, не має права допускати невідповідності щодо будь-яких положень, прямо закріплених Конституцією України. Речення 2-3 абзацу 4 пункту 1 мотивувальної частини рішення Конституційного суду номер 7ЗП/1997. Пряма дія норм Конституції України означає, що ці норми застосовуються безпосередньо. Законами України та іншими нормативно-правовими актами можна лише розвивати конституційні норми, а не змінювати їх зміст. Закони та інші нормативно-правові акти застосовуються лише в частині, що не суперечить Конституції України. Абзац 2 підпункту 2.1 пункту 2 мотивувальної частини рішення Конституційного суду номер 6РП/2012. Відповідно до правової позиції Конституційного суду України, що міститься в рішенні від 30 жовтня 97 року номер 5ЗП, винятки з конституційних норм встановлюються самою Конституцією, а не іншими нормативно-правовими актами. Це саме вказано в пункті 4 резолютивної частини, а також в абзаці 5 підпункту 2.2 пункту 2 мотивувальної частини рішення Конституційного суду номер 12РП/2012. З наведеного випливає наступне. Перебування в громадських будинках і спорудах, громадському транспорті без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіраторів або захисних масок, що закривають ніс та рот, в тому числі виготовлених самостійно. З 17 червня 2021 року на території України заборонено під пунктом 1, заборонено під пунктом 1 пункту 2.2 постанови номер 1236. Запровадження такої заборони є обмеженням права позивача на особисту недоторканність, свободу пересування, обмеження яких згідно з частиною 1 статті 33 Конституції України може встановлюватись виключно законом. Зокрема, в абзаці 2 підпункту 3.2 пункту 3 рішення Конституційного суду номер 10РП/2020 від 28 серпня 2020 року наголошено, що обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина є можливим у випадках, передбачених Конституцією України. Таке обмеження може встановлюватись виключно законом, актом Верховної Ради України. Встановлення такого обмеження підзаконним актом Кабінету міністрів України суперечить статтям 1, 3, 6, 8, 19 Конституції України.
Таким чином, зазначені пункти постанови номер 1236, якими запроваджено заборону перебувати в громадських будинках і спорудах, громадському транспорті, без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіраторів або захисних масок, що захищають місце рот, у тому числі виготовлених самостійно, перебувають в безпосередній суперечності статтею 33 64 Конституції України. Отже, у позивача не виникає обов'язку одягати засоби індивідуального захисту та не виникає обов'язку перебувати в громадських місцях у вдягнутій захисній масці медичній на підставі підзаконної постанови номер 1236. Щодо штрафу, ваша честь. Постановою на позивача було накладено штраф 170 гривень за перебування без вдягнутої захисної медичної маски, яку встановлено підзаконним актом постанови 1236. Встановлення такої заборони прямо суперечить 33 статті Конституції України у її системному зв'язку із статтею 64 у Конституції України. Таким чином на позивача накладено штраф за порушення підзаконного акту постанови 1236, який перебуває в безпосередній суперечності статті 33 64 Конституції України. Отже, штраф у сумі 170 гривень є незаконним і нічим іншим, ніж втручанням держави у право позивача мирно володіти майном. Таке втручання є невиправданим, оскільки воно не ґрунтується на законі і суперечить основному закону України. Тому цією постановою навіть по суті відбулось втручання, порушення протоколу. Ну, на що я хотів би звернути вашу увагу, ваша честь, що відповідно, це так, уже коротенько, відповідно до частини 3 статті 7 КАСУ, у разі невідповідності правового акта Конституції України, закону України, міжнародному договору, суд застосовує правовий акт, який має вищу юридичну силу, або положення відповідно міжнародного договору. Найвищу юридичну силу має Конституція. Тому навіть якщо застосовувати якісь окремі закони, їх можна застосовувати лише в частині, що не суперечить Конституції. Абзацом першим частини 4 статті 7 КАСУ встановлено, якщо суд доходить висновку, що закон чи інший правовий акт суперечить Конституції України, суд не застосовує такий закон чи інший правовий акт, а застосовує норми Конституції як норми прямої дії. Також, ваша честь, я коротенько, щоб вже не затягувати час, хотів би звернути вашу увагу на постанову Пленуму Верховного суду номер 9 про застосування Конституції України. Відповідно до якої коротко звернуто увагу, що Конституція України має найвищу юридичну силу, відповідно до статті 22 права людини громадянина не є вичерпними, і під час судових справ суди мають обґрунтовувати свої рішення на Конституцію України, а також на чинному законодавству, що не суперечить. Тобто в будь-якому випадку як постанова сама, яка стала чеку порушити, значить установлену заборону. Так само і ця постанова 1236, бо вона перебуває у взаємному зв'язку з частиною 4, бо саме там передбачено, що встановлюється обмеження, тільки не визначено, які саме. Вони повинні обов'язково перевіритись на відповідність до Конституції України, чи відповідають такі обмеження, чи не відповідають. Я хотів вже наостанок звернути вашу увагу. Ось саме тому, щоб не відбулось свавільного втручання держави в обмеження прав і свобод людини під час карантину, навіть захист від інфекційних хвороб. Саме з цією метою і вказано у статті 2 закону про захист населення від інфекційних хвороб, що відносини також регулюються іншими законами. Тобто не виключно законом про захист населення, а також про санітарно-епідемічне благополуччя населення, у якому вже йдеться конкретно в статті 40 про надзвичайний стан. І також закон України про правовий режим надзвичайного стану. Тобто законодавець передбачив, щоб не суперечило застосування одного закону, він передбачив через певні окремі положення взаємозв'язок між законами. Це так коротенько, щоб не затягувати. Так, я зрозумів. Ну, позиція ваша... До речі, ми вже встановлювали, ваша честь, я перепрошую, що я вас перепрошую, ми встановлювали цей факт, є така справа. 359/5082/2/21 рішення від 14 липня 2021 року Бориспільський міськрайонний суд Київської області.
І там ми були представниками, я був представник і представник Сергій Леонідович Новіков. І саме з цих підстав там ми судом встановлювали, з'ясовували, що у позивача не виникло обов'язку перебувати в маскі на підставі постанови, тому що ця постанова суперечить статті 33 Конституції України, а також те, що було втручання в мирне володіння. Добре, в мене, в принципі, лише одне питання. Ваша позиція з приводу встановлення карантину, правових його підстав і так далі зрозуміло. Мене цікавить, як ви тлумачите безпосередньо частину 2 статті 44.3, яка встановлює відповідальність за такі дії. Ваша перебування в певних місцях у певний час без вдягнутих засобів індивідуального захисту. Кодекс України про адміністративні правопорушення і ця частина 2 статті 44.3, яка доповнена законом, це закон. Так, розуміння, в якому ви в своїх поясненнях зазначали, що обмеження можуть встановлюватись виключно на підставі закону. Так? То от як ви бачите встановлення законом України відповідальності за ті дії, які визначені частиною 44.3? Ваша честь, по-перше, КУПАП тільки встановлює відповідальність. Так. Він вже притягує відповідальність. А він може за правомірну поведінку встановлювати відповідальність? За правомірну поведінку він не може встановлювати. Він може встановлювати тільки за неправомірну. Але... І що він визначає в даному випадку неправомірну поведінку? По-перше, за порушення якого карантин? Карантин є карантин тварин, карантин рослин, карантин людей, карантин під час надзвичайної ситуації. У нас 4 види карантину. По-перше, ми не знаємо. По-перше. По-друге, він встановлює відповідальність за перебування в громадських місцях і так далі. Тільки що зачитав, що перебування в громадських місцях в будинках, спорудах. В будинках, спорудах, так, в транспорті. Я так зрозумів, позивач перебував на вулиці. Він перебував на вулиці. Так. Не в будинку, не в споруді, не в транспорті. На нього склали за те, що він перебував в метро, але він перебував на дворі і склали на і затримали його на вулиці. Склали на вулиці. Не перебував позивач? Ні, ваша честь. Ще на що я хотів звернути вашу увагу. По-перше, сам КУПАП встановлює відповідальність. Тобто позивач повинен був порушити чиїсь права. Загальна частина. За порушення чиїсь прав, там, дотримання, суворо дотримання там, Конституції, законів України. Ну, загальна частина. Повинна стаття 9, там і сума вже не пам'ятаю. По-перше, перебуваючи на дворі, навіть якщо позивач десь був в приміщенні перебував, в громадському приміщенні, він був повинен порушити чиїсь права, перебуваючи без маски. Чим він може порушити, якщо маска створює фальшиве відчуття безпеки? Це невідомо. Друге, завданням КУПА є виховання громадян в дусі суворого дотримання законів і Конституції України. Закони і приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати. Закони та інші нормативно-правові акти застосовуються виключно в частині, якщо вони не суперечать Конституції України. Так що навіть якщо законом от частиною 4 статті 29 там передбачено обмеження, але не сказано, які самі, або заборону, тим паче це не то, що обмеження, це прямо встановлена заборона перебування. Це навіть гірше, ніж обмеження. Тобто навіть частина 4 статті 29, в духі якої повинні там виховувати позивача, вона не може суперечити статті 64 Конституції України. І більше того, навіть якщо ми переберемо із внутрішні акти законодавства, внутрішні, а вийде в міжнародне право, Конвенції з прав людини передбачено відступ від зобов'язань під час надзвичайної ситуації. Вона в нас введена. Але тієї ж саме, якщо не помиляюсь, статті 15, як сказано, якщо такий відступ не суперечить зобов'язанням України за іншим правом. Іншим міжнародним правом є зобов'язання за міжнародним пактом про громадянські політичні права, як я вже сказано, відступ від зобов'язань під час надзвичайного становища. Через конвенцію про Віденську конвенцію про право міжнародних договорів, позови викладено вже так коротенько, а також Віденську конвенцію про право наступництва міжнародних договорів, з урахуванням того, що конвенція про захист прав людини була ратифікована в 97-му році, якщо не помиляюсь. А закони про надзвичайний стан прийняті в 2000 році, а про воєнний стан новий в 2015-му. І в них передбачено відступ від зобов'язань саме за міжнародним пактом. Таким випадком Україна визнала пріоритет
ратифікованого раніше міжнародного пакту над Конвенцією про захист прав людини. І таким чином Україна визнала пріоритет відступу від зобов'язань, а це і вільне пересування, ну щоб уже не перераховувати, під час надзвичайного становища. Під час надзвичайного стану. Тому, ваша честь, в будь-якому випадку, навіть не надзвичайна ситуація не може бути перешкодою або примушенням до якихось дій. Що по внутрішньому праву, що по міжнародному праву, в будь-якому випадку ми впираємося під час надзвичайного стану. В будь-якому випадку. Тому, навіть ви вважаєте, що обмежувати права в будь-якому випадку неможливо взагалі ні. Ні, ваша честь, є воєнний стан, є надзвичайний стан. Під час війни... Надзвичайний стан включає в себе також. Ми зачитували, що там, наприклад, епідемії, пандемії, поширення якихось хвороб. Ну, нас же кругом розказують, що у нас страшна пандемія. Страшна пандемія. Висока смертність. У нас припиняється рух транспорту, у нас припиняється рух підприємств. Ваша честь, у нас змінюються режими роботи підприємств. У нас встановлюються прямі заборони. Прямі заборони встановлюються. Але такі, я згоден, якщо там навіть уявити, що начебто ця хвороба є, хоча я можу довести, що нема, тому що навіть вірус SARS-CoV-2 не виділявся, я вам зараз можу показати офіційну відповідь. Ви не медики, так. Але, ваша честь, якщо навіть здійснюється захист, дійсно від хвороб, але такий же захист не може бути свавільним. Він не має бути свавільним. От він має бути, якщо чітко, регламентовано, так, захищаємо, але є певна процедура, встановлюємо надзвичайний стан, вводимо карантин, тільки тоді карантин, Кабмін звертається по надзвичайному стану. Встановлюємо повністю все, встановлюємо надзвичайний стан, забезпечуємо населення масками, продуктами, повністю все. А так у нас виявляються якісь вибіркові обмеження. Тут за людину примушують перебувати в маскі, незалежно, громадські це сполучені чи ні. А інші в той же час чомусь тим самим посадовцям, взяти Верховна Рада, інший президент України у нас взагалі катається по Закарпаттю, там по Карпатах, і без масочки, ролики такі класні. Я кажу, зараз можу десяток роликів знайти відео, коли президент України в присутності Приноваков, президент України стоять на відео, що минулого року, і Ляшко, головний санітарний лікар, в їх присутності сказав, що маски створюють фальшиве відчуття безпеки. Їх повинні носити тільки хворі. Ми можемо зайти зараз це відео. Тобто, хто у нас... Притягли ж санітарного лікаря до відповідальності? Кого? За перебування в приміщенні кафе без маски. І наскільки я знаю, скасували, по-перше. Її скасували. Скасували, ваша честь. А Авакова Зеленського притягли? У нас же ж рівність. У президента, в принципі, імунітет є. А який імунітет? Ми всі рівні перед законом. Ми всі рівні, ваша честь, міністр внутрішніх справ також, ми ж всі рівні. У нас же ж немає дискримінації за соціальним, за майновим статусом, за іншим. Ми всі рівні. Тобто в такому випадку треба притягнути Арсена Борисовича Володимира Олександровича. Всі ж порушуються. Рівні сторін. Тому, ваша честь, навіть застосовуючи... Давайте так, коротко. Мені зацікава ваша точка зору. Моя точка зору, навіть... Ні, чекайте, я задам питання. В яких умовах застосовується частина 2 статті 44-3? Ваша честь, має бути... За яке порушення можна притягти особу за статтею? Ваша честь, а навіть виходячи зі змісту статті, має бути порушення конкретно, має бути вказано, наприклад, як в частині першій, так, чи закон, чи нормативно-правовий акт, щось порушено. Ні, тут частина перша там зрозуміла, там запускає вона досить широке тлумачення. Тобто, частина друга більш конкретно. Але ваша честь, за яких умов можливо притягти особу за частину другої статті? Ну, це ваша. Ні, я зрозумів вас, ваша честь, я зрозумів зараз. Коли ви бачите застосованою частину другу статті 44-3? Ваша честь, подивіться, я її не бачу взагалі застосованою. Застосовано її бачу тільки, коли введено карантин, як положено по закону, як додатковий режим надзвичайного стану. Перше. Або якщо карантин введено як додатковий захід надзвичайного стану, якщо надзвичайний стан вводиться відповідно до закону про зони екологічної небезпеки, і ще є такий закон, якщо вводяться ці зони екологічної небезпеки, указом президента також затверджується законом, і саме екологічна небезпека також там йде по захисту населення від хвороб і так далі, там також вводиться, тільки в разі введення надзвичайного стану вводиться карантин. Тобто у всіх законах вводиться карантин саме як додатковий захід надзвичайного стану.
По-друге, скажіть, будь ласка, ще таке питання. Ну, так. Я бачу, що у вас активна позиція в цьому питанні, в принципі, ви досить ґрунтовно підготовлені. Ви цю постанову Кабінету міністрів оскаржували в частині встановлення карантину? А, що ви означаєте про порушення порядку введення карантину? Наразі... Чи були якісь, або чи відомі, не ви конкретно, чи відомі вам якісь справи, де оскаржується постанова Кабміну? Взагалі постанову. Введення, да, ваша честь, наразі я є позивачем. Справа номер 640/27893/20. Там я оскаржую 640/27893/20. Окружним адмінсудом оскаржується. Там вони також представником іде Новіков Сергій Леонідович. Там вони оскаржуються 9 постанов Кабміна. Саме пункти, які ми встановлено, і продовжено дію карантину. Вчора відбулося судове засідання, але там трошечки уточнили, я подавав заяву, бо я там трошки пункт перепутав. Зараз 26 серпня о 14.30, це на сайті судова влада було відео, буде розглядатися моє клопотання про зупинення розгляду справи для звернення до Верховного суду, для здійснення подання до Конституційного суду на перевірку на конституційність установленого карантину. Ми б ще могли цю справу зупинити поза минулого засідання. Це все є, можна продивитися, сайт судова влада, у нас всі засідання офіційно трансляться. І ще могли зупинити у березні місяці, але тоді вирішили перенести, тому що мною було подано заяву в зв'язку з втратою чинності там деяких пунктів, мною було подано заяву про уточнення позовних вимог, про зміну позовних. Суд її прийняв. Вчора на судовому засіданні там судова описка, ну, у мене була описка по підпунктах, суд це прийняв, зараз буде ухвала, і 26 числа ми будемо вирішувати питання зупиняти. Крім того, ваша честь, я хочу звернути вашу увагу, що навіть не окружний адмінсуд може це зробити, може навіть суд загальної юрисдикції, місцевий суд, може зупинити розгляд справи і звернутися до Верховного суду для здійснення подання до Конституційного суду. Це передбачено і КАС, частина 4, стаття 7, і оцінювати нормативно-правовий акт. І також передбачено постановою Пленуму Верховного суду номер 9. Тим паче вона єдина ця постанова, і вона взагалі не суперечить жодним кодексам, бо будь-якому кодексу, навіть в КАСО, або іншому встановлено, що судочинство здійснюється там відповідно до Конституції України і так далі, там і оцінюють на відповідно до Конституції України, там в будь-якому випадку. Щодо я ще хотів... Давайте у мене ще буде питання. Так, ну, так, я це зрозумів, якщо так. Ви ну, хочете уточнити саме по підставам позову в цій частині. Ну, то, ну я вже тоді уточню ваше чинення. Так, то я хочу перейти безпосередньо до змісту ваших позовних вимог пана Терещенка. Ви просите визнати протиправні дії, які полягають на законному, так розуміло. Друге, зобов'язати принести письмові вибачення пану Терещенку. Ну, стосовно двох інших питань скасувати повністю закрити, зрозуміло. У мене питання стосовно пункту другого, стосовно способу захисту. Якою нормою передбачено такий спосіб захисту? Ну, ваша честь, це обрана самостійно, ну, форма. Але якщо то вже буде на розгляд суду, якщо воно не передбачено, то ну, ні, ну, мене цікавить ваша позиція. Як буде обґрунтовувати саме позицію? Моя позиція, ваша честь, ну якби я розумію, що навіть по КАСУ там передбачено скасувати постанову, там є досить обмежений перелік. Там повноваження суду скасувати, закрити або інші там. Да, але ваша честь, я керувався принципом дозволено все, що не заборонено законом, тому законом не заборонено, тому казав зобов'язати принести вибачення. А далі вже як на розгляд суду. Якщо не передбачено, не передбачено. Якщо суд може вийти законно за рамки дискреційних повноважень, тому що суди можуть і вийти за межі дискреційних повноважень, і вийти там за межі постанов Верховних судів і так далі, ну більш ширше самого суда першої інстанції. В такому випадку суд зможе зобов'язати. Якщо суд не може вийти, в такому випадку суд не може зобов'язати. Ну, тому я і питаю вас, да, яким чином обґрунтовувати? Суд може вийти. Так? Може захистити в інший спосіб, який не суперечить закону і забезпечує ефективний захист прав. Свобод, інтересів і так далі. Я керувався принципом, ваше честь, конституційним принципом я керувався статтею 3 КАСУ, там де сказано, що правосуддя, ну, здійснюється адміністративне судочинство відповідно до Конституції України, а також частиною 1 статті 19 Конституції, що дозволено все, що прямо не заборонено законом.
закони містять заборони, тому якби я саме цим принципом скерувався, а також постановою Верховної Ради України від 99-го року про засади державної політики в галузі захисту прав людини. Питання, чому виникло? Тут є конкретний обов'язок покласти конкретний обов'язок на інспектора. Так. Ну, ви залучили, за вашим запитанням, ми залучили іншого співвідповідача Головного управління Національної поліції. Ну, зрозуміло, з яких мотивів, тому що він є належним відповідачем. Правильно? Так. Інспектор діє від імені Головного управління. Ви конкретно просто самого інспектора. А я поняв, не, що не управління, від імені якого він діє, а інспектора. Я тому у цій частині цікавить обґрунтування. Ваша такий спосіб захисту. Дивіться, чому саме такий спосіб захисту? Перше, я хочу трошечки підкоригую заяву про зміну відповідача, було подано пізніше, про зміну, тому трошки вже не могли по цьому. По-друге, чому саме такий спосіб захисту? Так, я розумію, що орган державної влади, що інспектор представляє. Але, якщо ми відкриємо зараз закон про національну поліцію, ну, ваша честь, ви і так без мене добре знаєте, якщо там по зміні заяві викладено всі акти, якими повинен керуватись інспектор, тобто він повинен всі ці закони, там по зміні заяві викладено повністю все, всі міжнародні акти, повністю все, навіть викладено те, що працівник поліції, відповідно до декларації про поліцію, повинен отримати інструктаж з Конвенції про захист прав і свобод людини. Це все там вказано. Тобто він повністю свідомо обізнаний, будучи свідомо обізнаним, що може обмежувати право позивача на вільне пересування, там, на притягнення до відповідальності тільки на тих актах, що не посуперечить Конституції, а також чинити інші дії, що він їх може робити виключно в певній послідовності, в певному порядку. Він цього не зробив, він вже буде свідомо обізнаний. Я якби розумію, що відповідає орган. Але сам інспектор безпосередньо знає всі ці акти. Отже, він пішов сам на свідоме їх порушення. І в такому випадку це вже що стосується там матеріально-моральної шкоди, так, з держави. Але він був свідомо на це обізнаний. Був свідомо обізнаний. Тим паче, після того, як ми приїхали вже в відділок поліції, я ж інспектору поліції показував всі ці нормативно-правові акти. Показував. І кажу, ось дивіться. Подумайте, ви можете так, склали, ви і зараз можете скасувати цю постанову. Навіть пачку пояснень витягнув з цими самими, з додатками. Але він цього не зробив, тобто він, будучи свідомо обізнаний, все одно вирішив притягти на відповідальність. Тому тут держава державою, ваша честь, але нехай інспектори трошечки, якби, я не хочу сказати, там навчити, не наше діло їх повчати, вони знають, що робити. Але трошки, якби дати їм зрозуміти, щоб не можна порушувати закон, не можна свавільно обмежувати права. Цього не можна. Добре, і тоді ще одне питання, пов'язане саме з безпосередньо цим інспектором. Я бачу, що він складав постанову. Так. Ви просите його принести вибачення за незаконне затримання. Так. Він затримував, чи він складав постанову? А ваша честь. Два питання. Він складав постанову, тут питань немає, він там зазначений в постанові. А чи затримував він? Чим це підтверджується? Він був безпосередньо на місці затримання. Ось чому саме він сьогодні не з'явився? Тому що ми хотіли його допитати. Навіть якщо питання теж немає у вас. Про допит? Так. Ну, то якщо з'явився сьогодні представник, вони не ходять. По нашій справі, де ми заходимо представниками, кожної справи представники поліції не приходять. А суди визнавали їх явку обов'язковою? Декілька разів думали, щоб явка була обов'язковою відповідача, але також затягують розгляд адміністративної справи на декілька, ну, на місяців. Ну, це якось так, суд перевантажує. Те саме, до речі, по відповідачу цим же судом. Суддя Щасна розглядала справу минулого року по притягненню Сергія Леонідовича Новікова і ще по частині першій статті 44 поступав 17 тисяч протокол, закрили справу за відсутність правопорушення. Ми також намагались декілька разів притягти того самого, викликати відповідача безпосередньо, але вони не з'являлися. Абсолютно не з'являлися. Тому вже розглянули справу без них, і там справу закрили за частиною, за пунктом першим, частини першої статті 247 УПА. Вони чомусь не ходять до нас сьогодні. Ну, не люблять вони щось. Чесно, я навіть не знаю чому. Хоча я б задоволенням сьогодні побачив би і представника відповідача і безпосередньо інспектора. І позадавати питання ось по зеленій книжечці, по їхньому закону,
про національну поліцію. Повертаючись до безпосередньо Баєнського, Дмитра Олександровича, він безпосередньо затримував? Ну, так, він був безпосередньо на місці затримання. Він же у мене телефон викладував. Є там на відео? Так. Да. Ваше щось відео зараз можемо дослідити. Там його лицо, він повернувся ко мені, і видно, що у мене вихватується телефон. Тобто він був безпосередньо біля метро на місці затримання і проводив затримання. І я його потім вже з ним розмовляв, я говорив, що я журналіст, що я нічого не нарушив. З якою цілею там він у мене вирвав телефон, чому це у нього визвало цю реакцію. Я никаких претензий, никаких там не ругался, ничего. То есть я стоял, снимал на камеру, да. И требовал, чтобы люди не перебивали одних и не перебивали, чтобы друг друга не перебивали. У меня была задача снимать и показывать работу и деятельность одних и других. И когда меня просто силой взяли и ввели, я не убегал, не сопротивлялся, ничего. Я в этот момент пытался включить телефон, чтобы это все фиксировать опять. Но мне сказали, сейчас подберем тебе телефон, отберем или разберем тебе телефон. Это было мне сказано уже, когда в этот бус меня засунули, сейчас мы тебе телефон разобьем. Как вы выражаете, почему такая была реакция? Их агрессивность, мне так кажется, из-за того, что когда человек не знает законов, прав своих, да, когда человек не может аргументировать что-либо, а он говорит только лишь заученными какими-то фразами, и когда мы шаг влево, шаг вправо по закону, он ничего не может сказать, он начинает тебе грубить. Вот когда он говорит, надо ходить в маске, и ты ему говоришь, на основании чего? На основании постановления. А начинаешь возвращать, а другие подзаконные акты и надзаконные, то есть конституция есть и все остальное. Для него это серость, которую он не знает, он не понимает, как аргументировать, как вести диалог со мной, как убедить меня, что я не прав, что я нарушаю. Я его убеждаю, что он нарушает, а у него узкая, да, вот как зашоренность. Вот ты нарушил 44.3. Почему? Чем это обосновано? Чем это аргументировано? Какими другими законами? Какими другими? Там должно быть 64-е строго, ясно, дает понять. Любые ограничения могут быть в двух случаях. Военное, чрезвычайное. У нас есть ответ, официальный запрос, официальный ответ. Чрезвычайного нету, военного нету. На основании чего применяется эта статья? Также маска уменьшает доступ кислорода, увеличивает углекислый газ. Также она не защищает, это не медицинская маска. На некоторых масках так и написано, что это не медицинская маска. Дальше, там ходят в них не должное время, в них ходят сутками. Вот эти вот, я говорю, ты ходишь в маске, да, у тебя эта маска. Сколько у тебя сейчас при тебе? Ты находишься на рабочей смене. Сколько при тебе таких масок на лице? Как часто ты ее меняешь? Ведь если ты говоришь мне, чтобы я ходил в маске, сколько мне нужно ходить? Они этого ничего не знают. И, конечно, у них озлобленность на нас, потому что мы знаем больше, мы знаем лучше, пусть недосконально, потому что я тоже, да, сейчас прошу, чтобы люди разложили это все на молекулы перед вами, чтобы защитить мои права. Потому что так я не могу изучать это, у меня немного другая специфика и другое, да. И я когда им хотя бы на уровне минимальном, да, есть конституция и все остальное. И мы, давайте мы будем в рамках хотя бы конституции. Если у нас есть вопросы, давайте юридическую помощь мне обеспечьте. И я уже буду юридическая помощь. У меня есть представители, они подъедут, мы с вами пообщаемся. Может быть, нету на самом деле того, что вы на меня сейчас, что вы меня сейчас обвиняете. Грубость, оскорбление, унижение, журналюги и так далее, вы провокаторы. В чем моя провокация? В том, что я не нарушаю, есть 60-я статья Конституции. Я не должен выполнять каких-либо незаконных постановлений. Есть 64-я, есть 33-я, есть спектр. Я думаю, нет.
Дякую. Дозвольте, ще коротенько. З якого питання? З якого питання ви питали щодо судових рішень, я хочу звернути вашу увагу. Останнє, від майже рік назад, постанова пленуму Верховного суду, по-моєму, номер 7, коли Верховний суд звертався до Конституційного суду щодо там, ну, закону про держбюджет, по суддям, а також деякі пункти зачепили по 392 постанови. Ну, Конституційний суд тоді їх не зміг розглянути, бо вони втратили чинність. І там навіть пленум Верховного суду зазначав, що обмеження там можуть встановлюватись, там повинні відповідати закону, будь-яке обмеження. Більш того, навіть в тій постанові пленуму Верховного суду суд зазначив, що виходячи з актуальних коментарів того ж самого Ляшка, тут не захист населення здійсняється, а залякування. Коли Ляшко, навіть суд це в своєму офіційному документі зазначив, що посадова особа сказала, ми там вводили карантинне проїскування дорог не для того, щоб там щось захищати. Ні, ми щоб залякати на себе, щоб люди сиділи по домах. Тобто навіть суд, або так, там парк, інші приміщення не пускають. А парк це ж те саме громадське місце. Це саме громадське місце. Це ж те саме громадське місце. І навіть Верховний суд теж звернув, що як так. Тобто, посадова особа прямо зізнається в тому, що вони просто залякують населення, що їх не хвилює захист. Їх головне залякати, щоб люди сиділи по домах. Все, більше нічого не хвилює. Ну, це так, коротенько. Зрозуміло, добре, дякую. Ще якісь пояснення будуть? Старі. Так, будь ласка. Ваша честь. Ви вікторію не слухали нас, тепер ми хочемо послухати вас. Я коротко. Всі ми знаємо, що на сьогоднішній день не введений надзвичайний стан, тому будь-які обмеження прав людини, вони не передбачені іншими законами. Тобто поліцейський не мав жодного права зобов'язувати нашого довірителя вдівати маску, тому що це не передбачено законом. Присяги поліцейського вказано, що вірно служити народу України, виконувати Конституцію України та закони України та охороняти права і свободи людини. Ну, в даному випадку з нашим довірителем цього не відбулося, але все ж таки поліцейський склав постанову на нашого довірителя. Тут уже з цього випливає, що поліцейський, порушивши права нашого довірителя, порушив присягу, це кримінальна відповідальність, і службова недбалість. Тобто безкарність поліції, так як і говорили, що орган відповідальний, інспектор не несе персональної відповідальності. І це свавілля поліцейське, воно буде постійно продовжуватися. Ну, суд не говорив, що він несе персональність? Ну, несе орган. В нашому випадку поліцейський склав постанову, покарав. Поліція – це ж не каральний орган. Їх написано в законі про національну поліцію, що вони надають послуги. А кому вони служать? Ну, в Шевченковському райділі такий плакат на весь райвідділ. Служити і захищати. І три крапки. Кого? Бандитів, наркомафію. Ну, там треба або дописати, або хоча б прибрати цей плакат. А в присязі? Що сказано? А в присязі сказано служити народу України. Так це, навірно, якщо ви вішаєте за наші гроші такий плакат, то ви або напишіть, кому ви служите, або ви напишіть з присяги те, що ви хотіли написати. О, ну, річ не в тому. Наш гарант Конституції на предвиборчих своїй кампанії були розвішені бікборди «Прийде весна, саджати будемо». Але пройшла весна, нікого не посадили, не притягнули до відповідальності. Відповідальність постійно несе, і це підтверджено судами вже, що безпідставну відповідальність пересічні громадяни, населення, а поліцайщина як процвітає у нас, так і процвітає. Дякую. Дякую. Добре. З поясненнями все, закінчилося стадія, так?
суд пропонує оголосити перерву судового засідання, враховуючи, що суд обмежений по часу цим судовим засіданням, оскільки призначені наступні судові справи. Розпочати наступне судове засідання з стадії дослідження доказів, перевірчі обставин справи дослідження доказів. Вважаючи, якщо необхідно на слідуючий судове засідання, щоб було краще, ми візьмемо ноутбук і диск. Я хотів вам запропонувати інший варіант, оскільки судом ухвалено дослідити оригінал електронного доказу. Суд пропонує вам подати копію електронного доказу на диску для того, щоб суд міг заздалегідь ознайомитись з цим доказом. Так, потім на судовому засіданні ви зможете надати їм певні пояснення або якісь уточнення під час його дослідження безпосередньо в судовому засіданні. Все добре, зрозуміло. Добре. Суд розуміє обмежені строки розгляду цієї справи. Ми зважаючи на найближчу дату, яку я можу вам запропонувати, це перший робочий день листопада, 26 серпня. Ваше ще 26 серпня мене покажуть 14.30. У мене в 14.30. Можна на ранок. Серію. Якщо на ранок можна, щоб до 14.30 спіли. Ось якраз цей день 14.30 нас зупинили. Дивіться, по цій категорії справи оголошується повна постанова. Якщо ми закінчимо розгляд справи, то суду буде виходити на гарячу кімнату для ухвалення цієї постанови. Скільки це займе часу? Ну то вже таке, да. Просто що ваше ще на оголошення постанови ви будете, можете не залишитися, можете не дочекатися. Я розумію, що ми всі разом, так? Так, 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 там всі по цій справі по карантину всі. Ну, у нас 14.30, власне, виходить. Ви бачите, сьогодні ми 3 години витратили тільки на стадію пояснень. Ну, це ваше ще без зачитування, бо так би було б години 4, ми вже скоро тому часу. А якщо ви не заперечуєте, можемо на іншу дату, але трошки далі. Давай, ну, на іншу давайте дату. На іншу дату, ваше ще, щоб ми могли, щоб якось... Добре, тоді давайте, чого? 15 година, 31 серпня. Добре. Добре, 15 година, 31 серпня. Приходить, так? Так, да, ваше ще. 31 серпня, 15 година. Добре, дякую. На сьогодні вже справа завершена.